Доброго дня, 13.30. На каналі Суспільного мовника «Поділля-Центр» випуск новин. В студії ведуча Світлана Поробок. Нові випадки захворювань свиней на африканську чуму зареєстрували на Хмельниччині. Про це повідомляє Олександр Садов'юк, заступник начальника головного управління Держпродспоживслужби Хмельницької області. За його словами, на африканку захворіло дві синоматки в тваринному комплексі підприємства села Почапинці Чемеровецького району. Ветеринарний лікар господарства врятувати тварин не зміг. Фахівці Держпродспоживслужби на місці відібрали біоматеріал для досліджень. Діагноз «американська чума свиней» лабораторно підтвердився. Олександр Садов'юк каже, щоб хвороба не перетнула межі осередку спалаху, вжиті карантинні заходи. 547 голів свиней знищують. На території вогнища АЧС увійшли не тільки ферма в селі Почапинці, а й усе село та сусіднє садове. 10-кілометрову зону довкола визнали зоною нагляду. Власникам свиней у приватних господарствах пропонують перечекати інкубаційний період та здати тварин на скотобійні. Нагадаю, останній спалах африканської чуми на Хмельниччині був зафіксований минулого року в цьому ж населеному пункті в приватному господарстві. Зараз в Чемеровецькому районі працює наша кореспондентка Леся Боровець, тож ми чекаємо від неї новин на наші вечірні випуски. Алею з 60 саджанців ялини звичайної та березовий гай із 50 беріз у вигляді українського тризуба висадили на території парку в Маліївцях Дунаєвецького району, повідомляє голова проводу громадської організації «Молодіжна козацька січ Дунаєвеччини» Федір Провак. Увіковічнити героїзм захисників України в такий спосіб вийшли і працівники державного підприємства «Кам'янець-Подільський лісгосп», жителі Маліївців, учні місцевої школи та учасники бойових дій на сході України. Дівичий вечір, присвячений хіджабу, вперше відбувся у Хмельницькому. Захід відбувався в приміщенні обласної бібліотеки для юнацтва. На дівичий вечір запросили дівчат різних віросповідань та національностей. Участь у заході взяли 50 дівчат. Більше розповість Андрій Гуменний. Організатор дівчачого вечора Марія Мухамедова розповідає, захід відбувся, аби розвіяти стереотипи щодо жінок-мусульманок. Даний захід ми організували з метою, щоб показати, хто така насправді мусульманка, розвіяти стереотипи, які навіяні, мабуть, ще з Радянського Союзу, про те, що ми хочемо показати, що мусульманка – це вільна жінка, яка має право також на освіту, вона має право займатися діяльністю. Багато жінок-мусульманок задіяні в багатьох сферах суспільства, що вона не закрита, вона не сидить вдома, вона соціально активна. Президент Всеукраїнської асоціації мусульманок Катерина Юрченко каже, прийняла іслам з власних суддів більше 5 років тому. В українському середовищі є багато етнічних, тобто по крові мусульман, які просто забули про це в час Радянського Союзу, коли будь-яка релігія була заборонена. Деякі традиції хіджабу присутні багатьох народів, каже Катерина Юрченко. Традиція хіджабу, тобто покривати своє тіло, є в культурі багатьох народів, в тому числі і в українському. Наприклад, до кінця 19 століття заміжня жінка мала носити хустку обов'язково. Християнка Тетяна прийшла на захід запрошенням подруги. Каже, що позитивно відноситься до всіх розповідань. Завітала за запрошенням своєї колеги для розпису хною дівчат. Я відношуся абсолютно позитивно до всіх віросповідань, я їх поважаю, поважаю думку людей, які мають якусь іншу віру. Андрій Гуменний, Дем'ян Цегольник, новини Поділля-Центр. Два скульптори України – Сергій Кляпетура з Кам'янця-Подільського та Богдан Гладкий з Івано-Франківська – перебувають на відкритому чемпіонаті Литви з різьби пилами на дереві. Сергій Кляпетура, який надіслав нам ці фотографії, повідомив – в умовах змагань два завдання – створити за 2,5 дні дерев'яну скульптуру на вільну тему. Її треба випиляти пилою з дубової колоди завдовжки 2 метри. Ще одне завдання – створити такою ж технікою за годину часу міні-скульптуру. Нагадаю, минулого року Кам'янець-Подільський скульптор, член спілки художників України Сергій Кляпетура, посів третє місце у відкритому чемпіонаті Литви з різьблення пилою. У Хмельницькому 10-11 травня на майданчику біля кінотеатру Шевченка проведуть фестиваль оркестрових шоу-програм «Art Major Show». Протягом 2 днів, повідомляє начальник управління культури і туризму Хмельницької міської ради Артем Ромасюков, виступатимуть ансамбль мажореток «Альфа», оркестр «Нас поліції» в області,
Колектив «Барабани» з Одеси «Crazy Dreamers». За словами Артема Ромасюкова, можлива участь військового оркестру Чернігова та президентського оркестру з Києва і мажореток з Угорщини. На період фестивалю в середмісті Хмельницького облаштують амфітеатр у програмі «Дефіле», «Батл оркестрів» та «Театр оркестрів». У Хмельницькому відбулася перша зустріч другого кола чемпіонату України з футболу Ліги учасників АТО, в якій беруть участь 40 команд, поділених на 4 дивізіони. У дивізіоні «Центр» грає команда Хмельницького гарнізону «Поділля АТО», повідомляє гравець Олександр Слободян. За його словами, 14 квітня його команда зустрічалася з прикордонником Могилів-Подільського і виграла з рахунком 3-0. За словами Олександра Слободяна, змагання влаштували для всіх, хто був в зоні операції Об'єднаних сил і вміє грати в футбол. Це все для відновлення психологічної рівноваги бійців. Це чемпіонат створений взагалі з метою реабілітації учасників АТО після бойових дій. І справедливий, так, він допомагає нам відновитися, війти в мирну колію життя. 9 юнацьких регбійних команд з України та Литви змагалися в Івано-Франківську. Там відбулися чемпіонат України серед команд Західної зони та Кубок Івано-Франківська. Хмельничани виступали двома складами – юнаки 12 років та юнаки 14 років. І обидві команди стали переможцями, повідомляє тренер Олександр Мігунов. За його словами, хмельницький гравець Максим Мельничук визнаний кращим гравцем змагань. Хмельницький регбійний чоловічий клуб «Поділля» у першому турі чемпіонату України з регбі-15 зустрічався з Львівським «Соколом». Віце-президент обласної федерації регбі Олег Плахотнюк, який надав нам це відео, повідомив, хмельницьке «Поділля» перемогло з рахунком 24-11. За словами Олега Плахотнюка, наступний матч «Поділля» проведе проти Київського політехніка. Більше новин дивіться в наших випусках о 17-й, 19-й та о 20-й 30. І наостанок нагадую, що всі наші випуски ви можете переглядати в зручний для вас час в мережі YouTube. А всі наші матеріали в мережі YouTube, на нашій офіційній сторінці Facebook та на нашому сайті. До зустрічі!